Доброго вечора. Зараз ви побачите стрімчик, так сказати, по грі, новій грі, яка ще, як я розумію, не вийшла, але є демо-версія. Тому, судячи із, так сказати, реклами, яку я побачив не в Стімі, а через там Instagram або TikTok, там мене ця гра зацікавила. Тому мені захотілося пройти демо-версію. Я побачив, що в Steam вона є, я думаю, що б не спробувати. До вашої уваги, ось, будь ласка, демо-версія. Я вперше запустив цю гру. Якщо не помиляюсь, вона називається Holstein. Як я знаю, вона польська, але вже в ній є українська мова. І це для мене дуже чудово. Не треба там з англійської або польської перекладати. Тому приємного перегляду. Так, тут вибір демо є, як я бачу. Перше, друге, що? Лунки середовища, демонстрація зображення. Возможно, це обучення. Опа. Ага, я думав, картинка зникла. А есть налаштування яркости, а? Ага, есть. Так, і що? Хоч якесь обучення буде? Зламаний ключ. Угу. Ага, я так понял, мишкою лівої кнопки миші це взаємодія. Так, і що тут? Одяг валяється. Єбать, я що знаю, який код. Може тут щось знайти треба. А, ніхуя себе! То есть Q або Е О, та ти що? А ну що тут? Смасова коробка закріплена на стіні. Зсередини долинає тихий електричний гул. Мабуть, це щиток. Дверця застряли. Їх не відчинити. Без чогось тонкого. Угу. Домофон. Угу. Не можу піти без планів. Тобто, яких нахуй планів? Ага. В цьому місті є зерна колонія з однією метою знайти свого друга Бартека і повернутися з ним додому. Пошуки привели тебе сюди, до помешкання Яновських. Деякі сліди вказують на те, що тут можна знайти плани підземних тунелів. Якщо це так, ти зможеш потрапити до броварні. Це останнє відоме місце перебування Бартика. Так, а далі що? Одна з небагатьох у цьому місті, хто ще залишається при тямі, допомагає тобі на відстані. Її звати Аніта. І ви в цій ситуації застрягли разом. Подобається це тобі чи ні? Їй точно ні. Пам'ятай, якщо не знатимеш, що робити далі, звірся з картою. Перебери спорядження і перечитай знайдені нотатки.
Уважно обстежуй все навколо, шукай зачіпки і користуйся доступною інформацією. Трійця віддає, інакше в тебе немає шансів. А, трійця віддає, а не віддає. Ця місцина існує не для того, щоб тобі в чомусь допомогти. І твою допомогу воно не може... Воно не прийме. Для цього вже надто пізно. Жартую. Код замка 2137. Код замка, нахуй. Прошу зважати, що хоч сюжет цієї демки канонічний, дана ігроладна частина не буде представлена в основній грі. А також тут відсутні багато класних штук, над якими ми працюємо. Цілую, Сонька. 2137. Двері. Хопа. Опа. Ох. Ебануться. Так, сходи бачу. Маленька лампа з абажуром. Ні, нема лампочки. Що хочете зробити? Це ще потрібна лампочка. Так, що там далі? У нас з чим можна взаємодіяти? Ні. На вулиці поки що рано. Я так понял, я буцаю сміття. Якась, блядь, трава нахуй, стрёмна пиздець. Точно трава или якась, блядь, херня? Дівчина плаче. Плаче. Немножко дихання. Halo? Тому... Ktoś tu jest? Аго, тут хтось є? Hej, Ей, сам ти гей. proszę, wysłuchaj mnie. Будь ласка, вислухай, мені потрібна твоя допомога. Potrzebuję twojej pomocy. Czy ty... Ви Czy плачеш? ty jesteś pan Bartek? Ви пан Бартик. Co? Я його Wujek. шукаю. Wujek Дядько pan пан Бартик? Ten, co chodził z Той, хто notatnikiem ходив з i блокнотою pytał o про все różne питав? rzeczy? Tak, Так, to це я, дядько Бартик. Wujek pan Bartek. To ja, Maciek. Це я, Мацик. Maciek. Чому тут скрізь так темно, Maciek, Мацику? czemu wszędzie jest tak ciemno? Nie wiem, Не знаю, naprawdę. чесно. Ta pani od białej sukienki Дама в білій szperała w сукні щось skrzynce зробила з elektrycznej електричною w коробкою przedsionku. перед покоєм. Угу. І все, ти сидиш далі? Ну, сиди. Блять, що ти уронив так? Замкнення з іншого боку, звідти долинає радісне могикання. Якась біла жінка, мабуть. Це, блядь, за зарослі в хаті. Чого, тут давно ніхто не убирав. А, це ж я поняв, я на сходах не можу піднятись. Тут зачинено. Тобто вибір має невеликий. Чи сюди, чи... Що тут? Опа, кухня. А що я можу? Безліч магнітиків для холодильника з назвою міст. Закопане, Сопот, Варшава, Краків. О. Каструля з нашинкованими овочами та яйцями в майонезі. Ну, хавчик. А до плітки я дойти не можу. Так, телефон. Co jest? Вимикач не працює, мабуть, неможливо вже. Це де, блядь, дзвонять? Алло. Алло.
Посуд з пліснявими недоїдками. На клеєнці жирні плями від розлитого бульйону. Свиня якась хавала. А набір декоративних тарілок з народними візерунками. Якраз збита нахуй. Так, що тут? На підлозі довгі подряпини, мабуть, це сліди просування меблів. Може і меблів. Опа, вікно. Дощ люта перещив по вікну, наче збирається. Ніколи не вщухати. Блядь, де телефон? Алло, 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 алло. Візьми слухавку. На цьому напрямку щось є? Ага, мабуть, то у ящику. А ну, і я ніяк не можу взяти. Як я розумію. Угу. Травичка жива. Чую тут десь гучніше. Зачекаю. Десь тут, домофон. Jak sytuacja? Nic mi nie jest. Я в нормі. Jest pełno mazi. Багато слизу Nie ma світла немає. prądu. Я Nie не... byłem... Janowscy. Rodzina, która tu Яновський, mieszka. родина, яка тут живе. Spotkałeś kogoś z nich? Ty Jak zastępowałeś wyglądają? się z nich? Zauważyłeś coś niezwykłego? Які вони? Помітив щось незвичне? Nic tu kurwa nie jest zwykłe. Co mam ci Та powiedzieć? тут все ненормальне. Що мені казати? Зараз зачекайте. Posłuchaj. Jeśli zależy Слухай, ci na якщо tej тобі durnej так mapie, która треба wyprowadzi ця cię do дурнувата twojego карта, Bartka, щоб rozejrzyj się po знайти domu. того Бартика, пошукай навколо будинку. Spróbuj wszystko І oświetlić світи najlepiej, якомога jak się da. більше. Dla Плазм. Той Та слизь не наш. любить штучного Не світла. любить штучного О, світла. ніхуя себе. Так давайте я лампочку отсюда викручу і буду ходити з тою ручною лампою. А, так розетки ж не всі працюють. Pogadaj z gówniarzem. Поговори з малим, Może може він про щось обмовиться. Już Вже zagadałem. говори, каже, що Mówił, że ktoś хтось grzebał w хімічив skrzynce з z електрощитком. Ну вітаю, мала дитина розібралася раніше за тебе. Для штучного освітлення потрібна електрика. Nadążasz, Зрозумів? a prąd... А вона, електрика, живе в коробці біля дверей. Ну це понятно, але мені ж треба щось Uważaj tam na тонке, siebie. щоб залізти Jeszcze się туди. tu pokręcę. Jakbyś kogoś potrzebował z mózgiem. Бережи себе, я буду поряд. І якщо знадобиться хтось із головою на плечах, що там, то я без голови на плечах. Угу. Ебать, да тут даже освещенная комната получается. Так може... Рил... А ну... Опа, ніхуя себе. А я раніше не підходив, що не пробував. Ну ладно. Опа. Так, тут є вмикач. Ага, лампа. Так, кран не працює, він повністю забитий слизом. Охуєнно накончав хтось. Діти вон живуть. Все, я тепер сламався після такого виразу. Ой, блядь.
Так, що тут? На підлозі или ні? Брудне крісло, бурка в палених гірках від недопалків. А що до телевізора не може добратися? Нахімічили. Тютю, що опять треба? Бачу свинарник, який я устроїв. Що тобі треба? Po raz pierwszy mamusia zostawiła Тебе cię що, samego? мамуся вперше самого відпустила? Oświeć na maś, jeśli cię Посвіти blokuje. нас лись, Ага. якщо він тобі Обшукувай заважає. меблі або Пересувай там собі мебля. Jak jesteś taka mądra, to czemu nie wejdziesz do Просто środka i так sama розумно, tego то чому сама сюди не підійдеш і не зробиш, а? O jasne, na pewno A? potrzebujesz moich 40 Так без мого kilogramów żywej wagi, żeby 40-кілограмового przepchnąć тіла kilka metrów. ти ті меблі не зрушиш. Тьотю, а чого ти така худа? Це ж вітром здує. Бачила, яка зараз погода у нас. Вітер дує, що капець. Ага, на shift, коли йдеш, то він тихенько йде. Тетя, не этот. А, меблі, ёпта. Я шкаф можу отодвинуть, а? Оцей. Таким чином. Так, а є налаштування клавіш? Чи як? Як я поняв, це ліки, телефонна карта, тонкий шматок пластику. Вибачаюсь.
Вибачаюсь, необхідно було взяти слухавку. Цікаво тепер, чи можу я цей предмет використати тут? Co jest? Ага, ні, не можу. Карта. Щиток. Угу. Угу. Як рухати меблі? Є якийсь этот, туторіал? А? Ну то що це? Камеру вертіти, це я зрозумів. Чувіха сказав, що можна вертіти камеру. Яким чином? Ой, не камеру, а этот, вертіти меблі туди-сюди. Нехай. Сказать сказал, а підсказати ні. Та ще головоломка. Ага, інвентар, М це мапа, таб, інвентар, інвентар. Чуєш, хлопчик, ау? Bawiłeś się żarówkami i bezpiecznikami? Ти грався з лампочками і запобіжниками? Nie, naprawdę Ні, nie. не грався, чесно. Powiedz prawdę. Кажи правду, Мушу мені wiedzieć, треба gdzie знати, są. де вони. No dobra. Ну добре. Przestraszyłem się, jak Коли przyszła прийшла ta дама pani в білій białej сукні, я sukienki. злякався. Potem se pomyślałem, Тоді я że подумав, що вона też теж може się bać злякатися ciemności. темряви. Każdy się boi. Всі ж бояться. Poszedłem do Я skrzynki підійшов до i коробки і zacząłem почав wykręcać викрикувати. korki, i wtedy А, usłyszałem викручувати hałas. запобіжники. І тут я почув Jaki шум. hałas? Який Mogę ci шум? powiedzieć. Не можу Był сказати, bardzo страшніший, я straszny. перелякався. Pamiętam tylko tyle, Пам'ятаю że тільки biegłem те, do salonu що i втік до schowałem się вітальні і pod сховався kanapą. під диваном. Вітальня і диван. Ага, він туди запобіжники викинув. Вітальня, вітальня. Так може це тут? Так ні, це ж кресло, це ж не диван. Ех, Шарик. Вітальня. Так може це ця кімната? Ні, це кухня. Ну, тут зачинено. І, блядь, по склу якомусь хожу. Це вітальня. А, до камину не можу підійти. Ну тут на крісло. Ага. А ось і перемикач, грубо кажучи. Ну, не перемикач, а запобіжник. І, ну і як мені мебель тянуть.
Одне крісло? Ні. О, ніж торчить в столі. Poważnie? Навіть мислення ніяких немає. Ага, значить коли вимикаю, воно просто знову. Щось тут якась коробочка, бачу в кутку. Що це взагалі? Якось піднімається, опускається. Я не можу шкаф уронить. Так взять на себя, потянуть и бать. Привіт. Для початку. Та як гра, тільки запустив десь це півгодини. Страшна головоломка, я тобі скажу. Да, бачились. Щось тут можна підняти, лійка. Ех, а так моя вони не поработають. Я ж не работаю, глянь, да? Льоха. О! Лампочка! Да, звісно ж заберу. Не що? Не зрозумів.
Хопачки. О, і проход на другий поверх з'явився. Так, що тут? Не про... Курва, каже. Вимикач не працює, мабуть, немає живлення. Так, що це? Тупий ніж. Звісно, з собою. Що тут? Опа. А. Я не братиму речі з кімнати бабусі і дідуся. Особливо, якщо двері замкнені. Я не братиму речей з кімнати бабусі і дідуся. Це все повторюється одне й те саме. Бо то би хтось заляканий казав це. Ви як пан Бардак? Дядь? А ти що за мальчик? Maciek? Мальчику? Ти Ти тут? tutaj? Як ти сюди потрапив? Powiedzmy, że jestem bardzo Скажемо dobrze так, wchowanego. я дуже добре граю в хованки. Właśnie dlatego pani od białej Тому sukienki дама в mnie nie білій znalazła. сукні мене не знайшла. A, Ясно. rozumiem. Spróbuj schować się pod kanapą w salonie i zrobić zasadzkę na tę panią od białej sukienki. Тепер я читаю. Спробуйте сховатися під диваном у вітальні і заскочити даму в білій сукні зненацька, щоб я потім її ножом. To tam się najpierw schowałem, ale potem było mi Але strasznie потім мені стало niewygodnie. страшно незручно. Ну, Spróbuj schować się pod kanapą w salonie i tam się najpierw schowałem. щоб і я потім страшно почувствував. Ой. А що тут у нас? Poważnie. Двері замкнені. Що тут за... Ага, я не можу мати до цього доступ наразі. В ТГ вилазь. А ну. Poważnie. Вмикач не працює, мабуть, немає живлення. Ну, добре, нехай лампочка буде зі мною на всяк випадок. А зараз я отримав ніж, а ну треба спробувати щиток відкрити. Так, посадка закрити. Використати ніж. До 10-го щитка відчинено. І що тут? Нічого собі. Оп. Оп. Поливалка, залутаємося. Ох, єбать, для інвалідів. Этот, вбиральня. З пральної машини пахне застоєм, всередині вологий одяг. Блять, кто тут везде понасырал, блять? Кран не працює, він повністю забитий слизом. А якщо отак? А, точно. О, кран нібито повинен запрацювати. Кран не я понял, до одного місця. Викрутити. Так. Ну. Мелкий зава. Spróbuj schować się pod kanapą w salonie i zrobić zasadzkę na tę panią od białej sukienki. To tam się najpierw schowałem, ale Я понял. Ти просто мене покликав. А тепер да буде світло. З холодильником нічого такого не міняється. А ну, кран.
Не працює слиз. Закінчали, блядь, повністю. Що тут? Ключики. Звісно. Що тут ще? А спички, чого? Світло ж боїться. Я так понял, більше нічого не береться. Ну добре. О! Значить, це я двигати можу. Може так було задумано. Не підозрюю. Ти мені двері відчиняй. А ти що? Опа. Рука! Скупи папа встречі, я говорила рука. Єбать, там якась записка. Я відбула останню покуту так, як наказав наш парафіяльний священник. Ми з чоловіком вже отримали результати, термін призначили на серпень. З часу останньої сповіді я вчинила наступні гріхи. Я сварилася з матір'ю, мала сумніви у вірі перед обличчям хвороби батька. Я глибоко шкодую про всі вчинені гріхи. Боюся, що мене не допустять до покутої служби. Я хочу покаятися і очистити свою душу. В рамках наступної покути я зроблю те, про що йшлося у проповіді. Я усуну джерело зла із свого тіла. Ахуєть. Вибачте, конечно, ну єбануться. Вона прям решила, то есть її проблема це її рука і... Що? Це те саме, що та людина, яка багато говорить і за це получає, так сказати, той язик йому, да? Я розумію, що руку це коли крадеш до хрена. Тоді да. Ну, локація сильна, конечно. Так, тут, мабуть, перемикач був. Ну, я так догадуюсь. Да. Так, що ще ми можемо задіяти? Розбитий телевізор. Розбита на ще. О. Що тут? Тут ніж нібито. Не залишилось торчить тесак для м'яса. З картини стікають темно-червоні потоки крові. Мабуть, це було те саме місце, де вона відрубала собі руку і вон видно якраз потоки крові до каміну. Пиздець. Жорстка баба, жорстка. Та не тільки руку може клепати тоді. Ну на цьому поверсі, мабуть, мені вже не дуже й необхідно. Ставлю я на другий поверх. Бля. Крутити. Все. Прохід є. Хоп, хоп. Ага, я зрозумів. Przepraszam, że zabnikam, ale nie wchodziłem do pokoju babci i dziadka. Tam mi nie wolno. Давай спочатку. Вибачте, що забрав запобіжники. Коли прийшла дама у білій сукні, я дуже злякався. Я ще побився лампочки, які знайшов, щоб відлякати її. Але не заходив до кімнати дідуся і бабусі. Мені туди не можна. Єбать! Да тут аж іде потік крові прямо вниз. Або це вона одрубала руку і піднялася сюди, на другий поверх. А ви що? Двері замкнули. О, ключ підійшов. Тобто двері стояли. Ой, стула.
Poważnie? Вмикач не працює, мабуть, нема живлення. Блять. Це якщо я там перемкну, я ж тоді не підіймусь на другий поверх. Майже порожня пляшка горілки, схоже, її сюди поставили навмисно, мабуть, щоб сховати. Ну, а чого я не можу підняти її? Дезінфікую, щоб було б чітке. Викрутити? Ні. Перемкнути. Co jest? Ну, звісно. Піду зараз. Переставлю пробку. Домофон. Та біжу. Nie mogę pojąć, czemu to Я aż tyle trwa. буквально не здатна зрозуміти, чому в тебе це займає стільки Rusz часу. głową. Вируши Na міз... pewno byłeś w każdym Poruszyj pomieszczeniu miskami. i zabrałeś wszystko, co się dało. Перенепоширив всі кімнати і взяв усе, що не прибите цвяхами. Może da się jakoś Хіба в тебе sprawdzić, немає czy wszędzie карти, zajrzałeś? щоб слідкувати? Де ще не перевірив? Пошла попизділа. Іди нахуй. Єбануться. А, ні, фух. Добре, що я відчинив двері. О. Меблева стінка з ламінованої плити, ламана і ремонтована багато разів. Ви знайшли старий перстень. Звісно, все з собою. Poważnie? Двері замкнені. О, зараз буде страшно. Ага, і тут ти шкет. Хопа. Подертий зошит, підписаний щоденник Касі. Кожна сторінка замазана крейдою. Нібито стартує надписи. До обкладинки приліплено вирізане звідкись фото. Гжегожа Чеховська. Двері замкнені. Дивний стос меблів. Важко уявити, навіщо це. Може барикада якась? А, там якраз вікно. Бачу. Може це, до речі, барикада так зроблена, щоб світло не потрапляло туди. Така, а тут а що? На підлозі довгі панорами меблі ля-ля-ля. Ева. Тобто отодвинули, щоб я хер достав, да? Мабуть, світло треба з тієї кімнати. А навіщо? Маєш тут нічого такого. О, постіль. Двоярусне дитяче ліжко, верхня частина гарно застає, нижня гамузом. А, треба спитати хлопчика. Przepraszam, że Вибачте, zabrałam що korki. забрав Kiedy запобіжники. przyszła Коли tu ta прийшов... pani Ну, odbiornik, це я ja поняв. wykręciłem Я to, ale це nie поняв. wchodziłem do... І це я поняв. Ой-ой. Стінка вимикача розбита, тепер він абсолютно не годящий. Нахуєнно. Може лампочку сюди вкрутить. Poważnie? Піду, мабуть, з тієї кімнати
лампу з комуніздів. Хоча, ну тут, в принципі, так. Викрутити. Так. Блядь, тетя з домофоном, іди нахер, щас не зайобую, будь ласка. Nie mogę pojąć, czemu to aż tyle trwa. Rusz głową. Może da się jakoś... Вона каже те саме, і точно зайобує. Мені цікаво дослідити, що тут в хаті можна ще забрати. Poważnie? А, я не вкрутив лампочку. О, геній. Угу, поняв, сували меблі. Ми зараз можемо спуститися до тої жінки, яка зараз співа. Продовжує маленький понівечений труп, посічений настільки, що встановити особу... Бать, мене є нож, все, сука, йду їбашиться. Тетю! Привет, нахуй! Не, лучше не нафиг. Шляди із скатертини радувай господарчими приладдями. Все в абсолютному безладі. Бронзова статуя жінки, що тримає два глечики. На таблиці написано Вогліда охороняє золото Рейну. Глечик в лівій руці запечатано, в іншого глечика маленький папірець. О, Вогліндо, дочко Рейну, що отримуєш в руках? А, що тримає в руках глечик священної води. Тобі підношу я обручку на знак того, що відрікаюся від кохання на віки вічні. Відкрий мені, святому воїну, шлях до золота Рейну, щоб я мав силу здолати ворогів моїх. Так. Або це. Перстень легко здригнувся на палець жінки. Ледь чутне металеве клацання долинуло з середини статуї. Мабуть... Глечик. Тетю. Тепер дошла черга й до тебе. Jezus Maria Tomuś! Беата Wystraszyłeś Шишманська, mnie. господи Боже. То мусику, от налякав мене. Słyszałam jakieś Почула hałasy, якийсь шум, але не ale знала, nie що ти wiedziałam. тут. Myślałam, że to jakiś Вирішила, що intruz. то якийсь No to зайда, zamknęłam та й drzwi. замкнула W двері. dzisiejszych В наші czasach часи to скрізь wszędzie повно pełno groźnych всяких typów. небезпечних типів. Jak się tu dostałaś do cholery? Як ти в дітки сюди потрапила? No przecie ja Ну як, sąsiadka як? Я ж jest, сусідка. a co? Jakby А się як щось coś трапиться, złego поки działo їх po tych немає? spójrz, no Ось Tomuś. як Im то dłużej мусику. patrzę na Що te довше я zasłony, дивлюся на tym ці bardziej mi się занавіски, то вони podobają. робляться гарнішими. Wszyscy В мене буде pękną така z сукня, zazdrości, всі jak помруть від zobaczą moją. заздрощі. Teraz wybacz, А ale тепер, nie mam za вибач, dużo часу в czasu. мене мало, треба почати шити. Чи ти, бля, якась припізнута, якщо чесно. Tomuś. Нахер я вообще піднявся сюди? Щось класно, я пам'ятаю, було. А може глечик святої води необхідно? А ну, адур, використати. Ні, це неможливо. Пулок, це ще... Poważnie? Ні. Ага, і тут пластинка розбита.
я нібито тут ще не був. Алюмінієвий душ, краплі води стікають по шлангу. О, поливалка. Відносно числа керамічна маленька все ще працює. Купа розбитих лампочок і розтрощених запобіжників. Таке враження, що хтось гатив їх тупим інструментом. Плитка навколишньої підлоги потріскана, немов від неймовірної сили. Мальчик, ти точно там мальчик? Или чо? Вимикач не бачив, мабуть, немає живлення. Ну, сенсу мені тут живлення подавати, якось я не зовсім бачив, що воно мені тут дасть. Може там труп у воді єбашиться, ну, хоча я піду зараз провірю. Цікаво ж все ж таки. І тут говно, блять, в раковині, ви чо? Ні, нічого такого особливого я тут не бачу. Опа! Там нібито хтось бігав. Тінь побачив я. От падло. Що, я перелізти не можу? А, це ж лампочку треба і так. Чому ти не працюєш? Ну, блядь, тетя лякає. Poważnie? A wiesz, że mój dziadzio to ma strzelbę? А ви знаєте, що у мого дідуся є Jak raz рушниця? nie poszedłem do Одного szkoły, разу to я widziałem, не jak пішов się до nią школи, bawi я w побачив, gabinecie. як він грався з нею в кабінеті. Patrzałem tylko Я przez дивився dziurkę od крізь klucza, to i nie wszystko замкову widziałem. шпарину, тому не все побачив. І що мені ця інформація повинна була дати? Зараз опять буде тетя казати, ой, то медліш, тупенький чи що? А, налити, так. Наповнюючий глечик опускається, тихий механічний скрегіт супроводжує ледь помітний рух. Старий механізм запускається і статуя починає дрижати. Старий бронзовий сейф вмурований в стіну, а там рушниця, мабуть. Так. Ви знайшли байкаїст.
13-12 М. Звісно ж, візьму з собою. А що, все? Пустий? Да, пустенький. А набої? Ну, в принципі, я думаю, можна вже і рухатись. Marnujesz czas. Wyłaź stamtąd, jeśli wciąż Збирайся niczego nie звідти, якщо znalazłeś. нічого не знайшов. Właśnie Я znalazłem знайшов тільки strzelbę. рушницю, вона була Ktoś ją схована в schował якійсь w над... takim nazistowskim. Nie przyszedłeś tu po jakąś zasraną strzelbę. Ти не за засраною рушницею прийшов. Racja. W takim razie Prawda. odłożę ją na miejsce. Покладу її туди, звідки взяв. Nie zachowuj się jak smarkacz. Masz nową Та не zabawkę? будь Brawo. дитиною, маєш нову забаву. Радій. Teraz skup się na Тепер głównym зосередься на zadaniu. Wiesz, gdzie основній może być ta справі. mapa tuneli? Маєш якісь здогадки, де ті твої плани? Znajdź ją, bo inaczej Знайди będziesz їх, musiał інакше użyć будеш swojej змушений broni. скористатися тією рушницею. A sprytu ty puko. Gadaj, co się dzieje. Ja pierdolę. Chociaż raz mogłabyś mi faktycznie pomóc? От чорт. Можеш хоч раз по-справжньому допомогти. O, kochaniutki, Oj, naprawdę luby. sprawiasz, że czuję się potrzebna. Як я тобі Czasem w потрібна? życiu jest tak, że nie do końca mamy to, czego potrzebujemy. Надовго пропадав. Та в житті бува так, що дечого потребуєш. А його не вистачає. Що, секса чи що? I co wtedy robimy? Trzeba się Як zadowolić же tym, тоді co się бути? ma. Маєш обійтись тим, що є. Niedługo zabraknie mi miejsca na te mądrości życiowe. Мені вже ніде Dostałem дітися в цих kolejne життєвих obraty. повчань. Одне вже отримав від Беті. Льоха, так я питаю в тебе, наскільки довго в тебе вимкнули світло? Зрозумів. Нормально так часу забрало, та чи й по темряві. Зараз погода ще така не дуже добра. Саме брату буде то через час, як піде Богдан. Так. Rozmawiałeś Ти говорив з... Стоп! Вона там? В Gdzie будинку? była? Де вона W була? gabinecie. В кабінеті. Szedłem po Я rozkładanych спустився schodach. розкладними сходами. Po rozkładanych Розкладними W сходами? pokoju wyżej. З Zamknęła горішньої drzwi. To кімнати. był Вона jeden замкнута. Це був єдиний шлях. Wiedziałeś o rozkładanych schodach. Знав Wpadłeś про na to, że розкладні mogą się сходи przydać. і не подумав, що вони можуть знадобитися. Co? Що? Я не... Oczywiście, że Звісно ж ні. Działają Вони ж obie. двосторонні. Myślałam, że coś ci się stało. Думала, Przeszło ci dookoła щось domu i zobaczyła cię трапилося, przez okno. обходила навколо будинку і побачила тебе крізь вікно. Jeśli От wykręcasz халепа, tą коли я żarówkę, викручую schody цю zarośną лампочку, bazią. сходи перемикає... Сходи перекриває слиз. Aha. Poszłaś na Поки я spacerek, тут kiedy ja się tu мучився, ти męczyłem. вирішила прогулятися. Tak, i zdążyła Так, wrócić чи zanim встигла skończyłeś повернутися, rozmawiać. перш ніж ти скінчив стяти проти вітру, їбать. Інтересно було посмотреть.
Odłóż dupę po schodach w gabinecie, to nie będzie Тягни potrzebować свій зад światła через na сходи в korytarzu. кабінет, і не треба буде світла в передпокої. В кабінет? Nie mogę pojąć, czemu to aż tyle trwa. Róż głową. Może da się jakoś sprawdzić, czy... Все, не наїжджай. У мене нема доступу тільки до однієї кімнати. А, тобто після одного використання речі вже все тютю. Тобто ніж пішов гуляти. Плани лежать. Блядь, тобто треба було перемкнути мені. Назад. Нахуй я трогав. О, ну, швидше. О, курва. Двері мені замикати не треба. Kurwa. Згоден. Уф. Тільки світла немає. Ну, почекай. А там теж лампочка є. Тільки як я зрозумів, вона не взаємодіє. Ех, Шурик. Все-таки треба було пробку залишити. Хоча, як би я лампочку тоді викрутив. Діагноз дитини. Мацей Яновський демонструє розум, відкритість, завзятість до навчання і цікавиться фізичними процесами, особливо електрикою. Також має схильність бавитися речами, пов'язаними з електрикою, такими як батарейки та лампочки. Труднощі з розумінням правопису і запам'ятовування фактів поза його інтересами цілком в межах норми, як для дитини його віку. Необхідно подбати про те, щоб його допитливість не могла спричинити небезпечну для життя чи здоров'я ситуацію, якщо він надовго залишається без нагляду. Ольшинський психолого-педагогічний консультаційний центр. Діагноз.
Це, що за гармидер? Та як тут взагалі можна щось знайти? Все навколо обнишпорило і нічогісінька. Невже в Яновської нема швейного приладдя? Може в дітей є якісь олівці та лінійки, то обійдусь тим, якщо зможу відкопати. Диви, пройшла пиздиця тут. Приладдя. Widziałeś, że w kłódce utknął Ви kluczyk? бачили, що у висячому замку застряг ключ? Pamiętam, że jak psy, Пригадую, що w коли sensie policja widzi kłódkę, Ага, to po менти. prostu w nią strzela. Тобто поліція бачить навісний замок, вони просто стріляють у нього. Widziałem to w telewizji statkiem, a potem kopią w drzwi i zabijają gangsterów. Я зрозумів, на що мені хлопчик натякає. Тобто, щоб я використав рушницю і вистрілив у замок. Побачив таке, коли дивився за телевізор статком. А тоді вони вибивають ногою двері і вбивають бандюків. Тільки в мене там, мабуть, 1 або 2 набої буде. Я зрозумів. Добрий хлопчик, добрий. Тільки, ну, зрозуміло, що в нього діагноз. Ну, це ж таке. Це не мої проблеми. Ну що, використаємо тоді рушницю. Бувна. Опа. Сонька представляє. Угу. Авторів показують. Гра старої побутової техніки. Занадто зношена, щоб користуватися, але занадто хороша, щоб викинути. Полиця вигнається під вагою банок з компотів і консервації ями. Старий проектор для показу зображень із слайдів. Гардероб з літнім одягом, який стане потрібний через декілька місяців. Хопа. Що це дало? Толком нічого. Паню, то я не ношу. Немає часу, щоб його марнувати. Взяти плани, піти на скотобійню, знайти Бартика і забрати його звідти. Додому на свята. Так, може мені щось з бумажками треба зробити? Чи як? Щось я не зовсім зрозумів. Или то все? Zabiłeś ją? Вбили Tamtą її. panią od Даму в białej білій sukienki? сукні. Вже безпечно? Zabiłeś... Тобто. Важко, важко.
Dzieci zawsze będą się kłócić, Такі діти ale завжди jak raz кажуться. dostaną manto, Але як to się дістану nauczą. ременяку, то No розумніше. ale te bachory А ці шибеники роблять собі тут, що Сайгон заманеться. totalny. Сайгон якийсь, Забавki na podłodze, іграшки meble na розкидані, kupie. меблі Spójrz tam, навалені. wrogu Диви, nawet podłogę в кутку. porysowały. Ось навіть підлогу Trzeba подряпали. będzie zadzwonić Треба po буде mojego покликати starego, żeby мого to старигана, wycyklował, щоб jak зачистив, wytrzeźwieje. коли протрезвіє. Все. Będę musiała Не завадить porozmawiać z ich переговорити з rodzicami. їхніми Nie może батьками. być tak, że dzieci robią Не taki можна, chleb щоб w діти pokoju. розводили в кімнаті такий свинарник. Zniszczyły podłogę. Знищена підлога. Jezus Ну Maria. там Богом, Czy там tam що? ściana jest Діра в dziura? стіні. Nie ma co szczędzić pasa. Zawsze to Пошкоджує powtarzam. різки, зіпсуєш дитину. Завжди так казала. Będę musiała Nie może być tak, że dzieci robią taki chleb w pokoju. Nie ma co szczędzić. Опачки! От це тапочки. А тепер необхідно мені, так сказати, потрапити. Йо, так, лампочка. Ей. Ну добре. Тут увімкнув. Я так зрозумів, мені тепер через віконце треба залізти туди. Хоча як десь... Ну, я ж намагався залізти туди. А, тут є щось, де я можу викрутити. Ні. Як я розумію, лампочки тільки дві. Хоча, а що мені заважає тут викрутити? Я все одно можу на другий поверх через сходи. О, я ж можу подвинуть. Це ж я тепер і можу з першого поверху пробку викрутити. Навірно. Зараз спробую. Якщо там не буде заважати проход. Ні, проход не заважає. Да, многоходовочка. Tomuś. От, блядь. Я-то думав, це допоможе. Хер там. Хоча, бля, ти прикалуєшся. Все, я понял. Треба спочатку отодвинуть його, тоді вже приходить з этим. Закручувати. Не зря ж там это сліди від меблів. Визначили слайд, візьмете з собою. Так. Nie sprzątaj. Не Dzieciaki смій narobiły bałaganu, сама to niech прибирати. same zbiorą rzeczy. Діти наробили безлад та мають прибирати.
Może teraz uda mi się znaleźć Може jakieś хоч ołówki тепер i знайду nitki do якісь zdjęcia олівці miary. та лінійки, щоб на темірку. Zauważyłam, Я бачила, że що Яновська pozbyła się tej знала той kretyńskiej дурнуватий kłódki. замок. А, зняла. Ona ma czasem Навіть вона ludzkie іноді odruchy. поводиться по-людськи. Бать на крінжовий, звісно, погляд. Wreszcie wszystko jest tak, Тепер jak все так, powinno być. як має бути. Ой. Глобус сломався. Я не трогав. Слайди, підвал. А, внизу спис. Блядь, тетю, опять. А, і лампочку треба ж забрати. Маю надію, що мені тепер сюди йти не треба буде. На цьому завершується демо помешкання Яновські, але історія матиме продовження. Проте не варто надто зосереджуватись на тому, що ви тут побачили. Навряд чи там був той слайд, і жінки в білому теж не було, а кімнати вони завжди були такі порожні. А, це питання. А кімнати завжди були такими порожніми? Велика частина Холстін все ще в майбутньому, і ми хочемо поділитися цим майбутнім із вами. Допоможіть нам, заповнивши коротеньке опитування нижче і додавши Холстін до списку бажаного. А, тобто я за годину 17 справився з демо-версією. Ну, блядь. Зараз це анкетувати прийду, але це вже буде без стріма, тому дякую за перегляд першої частини демо-версії цієї гри. Наступним стрімом, тобто друга частина, вийде трохи пізніше. Зараз треба мені відпочити трошки. Можливо, я другу частину буду серед ночі транслювати, тому натисніть слідкувати, тобто сердечко, щоб не пропустити наступну частину. Та на все добре. Дякую за перегляд.